закінчиться війна, мій тато прийде додому, і вся наша сім'я знову буде разом, і ми будемо щасливі. Коли закінчиться війна, то я буду проводити більше часу зі своїми рідними. Коли закінчиться війна, ми додому візьмемо песика та кішечку. Коли закінчиться війна, я прийду до школи і буду усіх обіймати. Коли закінчиться війна, я піду гуляти з друзями. Коли закінчиться війна, я буду слухати спів пташок, зустрічуся зі своїми друзями та рідними та буду дивитися на чисте синє небо. Коли закінчиться війна, я піду на свій улюблений гурток «Престиж» та гуляти зі своїми друзями. Коли настане день, закінчиться війна, я вийду на вулицю, збираю квіти та подарую їх своїй матусі. Коли війна закінчиться, я міцно усіх поцілую, щиро посміхнусь та буду радіти. Коли закінчиться війна, ми разом крикнемо «Ура!», підемо на гурток. Ми єдині, ми сім'я, ми талановиті. Коли закінчиться війна, я обійму усіх своїх рідних. Коли закінчиться війна, я спеку пиріг і напишу «Слава Україні!». Коли закінчиться війна, нарешті здійсняться всі мої мрії і наступить довгоочікуваний мир. Свою Україну любіть, любіть її, бо время любить. Закінчиться війна, я поїду в місто Харків своїм племінницям та обійму усіх своїх рідних. Коли закінчиться війна, ми усміхнемося разом. Підемо до школи, у гуртки. Ми так засумували вже за вчителями і будемо слухатись усіх, бо разом ми єдині.